У Курській області, що на Росії цієї ночі було гучно. Як повідомляють місцеві у Курчатові, загорілася будівля попередньо, це приміщення ФСБ. Губернатор області тим часом заявив, що міста атакували українські безпілотники. Сталася пожежа у нежитовому приміщенні. Наразі пожежу ліквідовано, чи є постраждалі, поки невідомо. Також бавовна трапилася і у селищі Тьоткіне повідомляють про три прильоти.